Найтепліші вітання щодня на каналі «Сім на свята». З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанії». Ой, а в кого ж це сьогодні ювілей? Сьогодні виповнюється чудових 10 рочків чарівній дівчинці, розумничці, красуничці, Каріночці з Дишковиці. Каріночко, тобі передають вітання аж із Чехії твої маточка і батечко, а також Олежик і Данік. 10 років вже доросла. Як ти швидко підросла. В день народження бажаєм, щоб від щастя ти цвіла. Щоб вчилася на відмінно, була гордістю сім'ї. І веселощами безмежними наповнювалися твої дні. Ти знаєш, Каріночко, чомусь людям в такому віці, як ти, зараз дуже хочеться чим швидше вирости, стати дорослими. Але насправді, коли ти дорослішаєш, на тебе звалюється куча різних проблем дорослих, які обов'язково прийдеться вирішувати. Тож ми з твоїми батечком і маточкою хочемо тобі побажати, щоб ти не спішила дорослішати, щоб ти насолодилася наповну своїми прекрасними юними роками дитинства. Маточка і батечко тебе дуже сильно люблять. Сьогодні обіймають, цілують і обіцяли, по секрету мені сказали, передати тобі чеських цукерок. Ну, а я від себе подарую тобі пісню. З днем народження! Леді незалежність хоче на ручки, Деді не чекає, надягає обручку. Знає, де лежить твоя друга шкарпетка, уже не німфетка, наша дівчинка виросла. Тату, вклонися, мамі, вклонися, не обіцяй, але поклянися. Серце скаже тук. Тук.